Завтра приїжджають українці з Уханя, і їх будуть зустрічати. Чи відомо вам, де їх будуть розселяти? І от з приводу вашої заяви минулого тижня, коли ви сказали, що, на вашу думку, скоріше за все, це хвороба, яка там вигадана. Наші фракції поділилися депутати на два табори. Одні вважають, що коронавірус – це дійсно загроза, а другі, що це маркетинговий хід, щоб продати побільше масок. Я належу до другої категорії, вважаю, що це маркетинговий хід, але про всяк випадок запаслася респіраторами, купила 10 штук по 150 гривень, щоб було. Навіщо ви це казали, якщо потім ви сказали, ну, для того, продавцями маску? Ви інтерпретуєте мої слова, якщо ви журналіст, я розумію, що ви претендуєте на журналіста, то ви, будь ласка, або цитуєте прямою цитатою, або не інтерпретуєте, бо ви зараз робите певні інсинуації. Що стосується того, що приїжджає літак з евакуйованими громадянами України з Ухані, які здорові, немає симптомів коронавірусу, то далі прилітає. Де конкретно будуть розселяти людей, я не знаю, але сьогодні маю зустріч з пані Скалецькою з питання формування первинної вторинки в медицині і буду її ставити, окрім того, що є ці питання, де, що і як. Я знаю, що в нас є кілька точок в Києві, в місті, куди можна звернутися для того, для людей, які є підозра на коронавірус. Це знаходиться в Києві. Не в Клавдії Тарасова, не в Конча-Заспі, не в Обухові, а в Києві, в місті. А коли це буде зустріч, пані Калецька? Це буде ввечері. Що стосується моєї заяви про те, що коронавірус може бути маркетинговим кодом. Насправді, дуже багато в нас є прикладів того, як ми з вами боролися з свинячим грипом, купували прострочені таміфлю, розмитнювали їх на території Борисполя, купували їх за державні кошти, потім ці таміфлю викинули на смітник, тому що вони нікому не виявилися потрібні. Якщо ви відкриєте Вікіпедію, то ви побачите там, що від грипу в рік в Україні помирає від грипу в світі, помирає від 200 тисяч людей. Якщо ви співставите статистику померлих від грипу, померлих від коронавірусу, ви побачите, що ця статистика щодо коронавірусу, вона дуже набагато менша. Це перше. Тому казати, що в нас коронавірус випереджає смертність від інших хвороб, не можна. Єдине, що, звісно, незрозуміло було на час моєї заяви, як боротися з коронавірусом, то зараз, я вас поінформую, вже є три види ліків, які допомагають лікуватися від коронавірусу. Я думаю, що ці ліки будуть успішно закуплені Україною, незважаючи на те, дійде чи не дай Боже, дійде чи не дійде до нас коронавірус. Ми їх закупимо, покладемо на склад, а потім побачимо, куди їх, я сподіваюся, можна буде викинути. Якщо ви подивитесь на міжнародні ринки і про те, як впав товарообіг з Китаєм, хоча до цього він був дуже високий, то теж зможете зрозуміти, що якщо коронавірус був зосереджений в Китаї, то можна припустити, що інспірованість цього коронавірусу саме в цьому регіоні допомогла деяким іншим країнам, які торгують у світі, вийти на перші позиції замість Китаю, хоча до цього Китай був першим. Ми так напряглися. Я просто намагаюся зрозуміти про вашу думку, що це все-таки можливо конспірологічна змова конкурентів Китаю. Я не казала, що про це, що це конспірологічна змова Китаю. Це ваша інтерпретація. Ні, я про конкурентів Китаю, щоб я лише кажу. По-моєму, дуже зрозумілими словами, які ви намагаєтесь перекрутити, про те, що товарообіг Китаю на міжнародній арені впав і дав можливість вийти на перші сходинки іншим країнам. А висновки вже робіть самі, на те ви і
журналіст. Мені важко уявити, чому так могло статися, і ці відео, тобто це все ж, ну, не підстава, якщо такі масові там заходи вживані. І... Це дуже добре, що вони вживаються. Тобто Китай сам їх вжив, щоб у нього впав товарообіг? Навпаки, коронавірус став причиною зниження товарообігу. Ну, ви казали про маски тоді. Я казала, що це може бути маркетинговим ходом для того, щоб дати Китаю можливість призупинитись у своєму обігу, економічному зростанні. А чий хід маркетинговий? Звідки я знаю? Я пропускаю це. До речі, про це говорять дуже багато людей. І я, до речі, казала про те, що в нашій фракції є люди, які про це, ну, не так відкрито, як я, але говорять. Тобто, щоб підсумувати, є конкуренти Китаю, які якось... Я вам цього не казала. Ну, добре, я тоді я зрозумів. Я казала те, що я сказала, що коронавірус і летальність випадків від коронавірусу набагато нижча, ніж, наприклад, від грипу або інших хвороб в світі. Це перша теза. І говорити про те, що зараз давайте будемо закупати маски там, де вони поки що в нас жодного, слава Богу, випадку коронавірусу немає, давайте будемо купувати, продавати маски в 10, 15, 20 разів дорожче, ніж вони були до коронавірусу, хоча в нас жодного випадку коронавірусу немає. Це просто факт. А його інтерпретація – це вже ваша справа. І третє, що товарообіг Китай торгував набагато краще і вище, був першим в світі за товарообігом, за експортом в Китай. А після спалаху коронавірусу він став поступатися своїми позиціями. Це просто факти. А висновки ви вже робіть самі. Розмови, ну, це ваша фантазія. Це не моя фантазія, просто хотів зрозуміти все ж таки, на що ви натякали, коли робили цю заяву. Я нормально пояснюю? Так. Дякую.